Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Час новин у марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів», «СІТВ» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Російські війська вдруге за останні години атакували село Одрадокам'янка на Херсонщині. Поранений чоловік, його ушпиталили, повідомили в облвійськадміністрації. До цього близько 10-ї ранку від атаки російської авіації в Одрадокам'янці постраждали двоє літніх людей. Вони теж в лікарні. Жінка зазнала мінно-вибухової травми та контузії, а в чоловіка поранення голови, грудної клітки і ніг. Ще троє мирних жителів поранені в результаті вечірньої ворожої атаки. В селі Садове травмовані місцеві жителі і 20-річний поліцейський. Він нині в лікарні. Ще один чоловік поранений внаслідок обстрілу в селі Понятівка. Російські війська поцілили в приватні оселі. Там пошкоджені вікна та паркани. Загалом, за вчора ворожа армія обстріляла деокуповану Херсонщину 85 разів, випустивши понад 500 набоїв з мінометів, артилерії, градів, безпілотників, танків і авіації. Окупанти також запустили по регіону крилату ракету. Ворог поцілив, зокрема, по дитячому садочку в Херсонському районі та по території підприємства у Херсоні. За минулу добу російські війська вбили на Донеччині трьох мирних жителів, ще троє людей поранені, повідомили в поліції області. Під ворожий вогонь потрапили 10 населених пунктів. Регіон зазнав понад півтора десятка ворожих атак. Двоє літніх людей загинули, ще одна жінка поранена, коли окупанти поцілили артилерію по приватних оселях у Красногорівці. Життя мирного жителя забрав і ворожий артудар у Водяному. З градів, артилерії і танків окупанти били по Авдіївці. Поранені двоє людей, пошкоджений багатоквартирний будинок. А в полі поблизу села Яковлівка людина підірвалася на невідомому вибуховому пристрої. Головне управління розвідки підтвердило успішну ракетну атаку Збройних сил України на Севастопольський морський завод. Вдалося пошкодити два судна – дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону» і великий десантний корабель «Мінськ». Вони загорілися. Місцеві ЗМІ повідомили, що двоє осіб загинули і 26 постраждали. Проте офіційно окупаційна влада Криму заявила про 24 поранених, четверо з яких у стані середньої тяжкості. Обидва пошкоджені судна перебували на ремонті в Сухому Доці. Аналітики, переглянувши супутникові знімки, припустили, що пошкодження міг зазнати підводний човен-носій ракет «Калібр», якими окупанти обстрілюють українські міста. У Міноборони Росії заявили, що удару по Севастополю завдали крилатими ракетами, а також морськими дронами. У свою чергу, командувач повітряних сил України Микола Олещук наголосив, що атакувала українська авіація. ЗМІ припускає, що це були «Шторм Шедоу». Північно-корейський диктатор Кім Чен Ін прибув до Росії. Разом з Путіним він оглянув об'єкти космодрому «Східний» на Далекому Сході та провів секретні переговори. Про їхній зміст нічого не повідомляють, однак США вважає, що Путін вмовляв Кіма надати боєприпаси для армії окупантів в Україні в обмін на продовольство та військові технології. При цьому, як пише Bloomberg, північно-корейська зброя, якою Росія хоче воювати в Україні, недостатньо сучасна, щоб змінити хід війни. Більше розкаже Олександр Мужичук. Це перша міжнародна поїздка північно-корейського вождя за останні 4 роки. Бронепоїзд Кім Чен Іна під покровом ночі зупиняється у Приморському краї Росії. Поважного гостя на пероні чекає традиційний дерев'яний трап з червоною килимовою доріжкою, після чого на станції Хасан лунають гімни Північної Кореї та Росії. Путін колегу диктатора на залізничній станції не зустрічає. Відрядив бити чолом перед тираном главу російського Мінприроди Олександра Козлова. Ми 4 роки назад зустрічалися здесь же з председателем государственных дел товарищем Ким Чен Ыном. И мы проговорили о том, что, конечно, уже мы ожидаем в этом году открытия совместных проектов, вот, связанных с развитием туризма, развитием сельского хозяйства. До останнього моменту тримали у секреті, куди Ким поїде далі. Припускали, що зустріч з Путіним може пройти у Владивостоці в рамках так званого Східного економічного форуму. Однак згодом стає зрозуміло, що кремлівський диктатор вирішив похизуватися перед колегою космодромом «Східний». Рукостискання вигнанців світового рівня триває близько 40 секунд. Як ви добре? Я сміляю, чалюся сміляю.
Замість бронепоїзда Путін показує Кіму свій броньований лімузин. Північно-корейський диктатор, який для зустрічі змінив свій пролетарський дрес-код з традиційного чорного френча а-ля Сталінка на піджак з краваткою, оцінив м'якість шкіряних крісел, після чого починають говорити про справи. У супроводі генералів в орденах людину-ракету, як Кіма називав свого часу Трамп, цікавить, скільки мегатон ядерної зброї здатна підняти у повітря російська ракета-носій «Ангара». Ця ракета имеет 5 двигателей на первой ступени. Такие данные. Общей мощности 1500. Financial Times писала, що Кім готовий почати постачати Путіну зброю, яка десятиліттями ржавіє на північно-корейських складах. Пхеньян ще з радянських часів має значні запаси артилерійських снарядів та некерованих ракет, які можуть бути використані для невибіркових атак по Україні. За даними видання, Пхеньян може запропонувати Москві, зокрема, набої для реактивних систем залпового вогню та балістичні ракети малої дальності. В обмін Північна Корея може отримати зерно, нафту, військові технології або валюту. У липні Пхеньян відвідав міністр оборони Росії Шойгу з нагоди святкування 70-річчя так званої перемоги КНДР у Корейській війні. Тоді високого гостя пересічні північнокорейці зустрічали оплесками по команді та обов'язковим виразом захоплення на обличчі. А візит, швидше нагадував, відвідане покупцем збройного магазину. Північнокорейський вождь демонстрував Шойгу новітні зразки буцімто виготовлені в КНДР. Але вони до гвинтика нагадували американські. При цьому північнокорейське озброєння, на думку аналітиків BBC, не виглядало готовим до бойових дій. Товари Шойгу підкреслив, що Корейська народна армія, тісно згуртована навколо Верховного головнокомандувача, невпинно зміцнювала свою міць, внаслідок чого стала найсильнішою армією світу. Нагадаю, Північна Корея – фактично абсолютна монархія, де у кримінальному кодексі кожна друга стаття розстрільна чи довічна. Кім Чен Ын вкладає всі ресурси країни у переозброєння, кидаючи напризволяще мільйони громадян КНДР, що буквально голодують. У країні гостра нестача продуктів харчування, яку посилює закриття кордонів та суворі міжнародні санкції, запроваджені через ядерну програму країни. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Російський військовий бомбардувальник впав у Волгоградській області. Російські ЗМІ стверджують, що це був навчальний виліт і начебто на борту не було боєприпасів. Повідомляється, що літак зник з радарів ще напередодні ввечері і впав в районі хутора Ложки. Пілотів ще шукають, та є вірогідність, що вони не встигли катапультуватися. Офіційно цю подію в Росії не коментують. Президент України ветував закон про повернення електронного декларування, що дозволяло посадовцям ще рік не розкривати свої активи публічно. Про це Володимир Зеленський повідомив у відеозверненні. Зазначив, вже у вересні чекає нового голосування щодо негайного відкриття реєстру декларацій, а також закону щодо політично значущих персон. Це питання не лише політичної відповідальності парламенту, але й наших переговорів з Євросоюзом щодо вступу. Новий історичний крок між Україною та ЄС має відбутись цього року, і всі гілки державної влади в Україні повинні спрацювати на цей крок. В Україну вдалося повернути ще 16 дітей, яких незаконно вивезли до Росії чи на тимчасово окуповані території. Про це повідомили в офісі омбудсмена та у фонді Save Ukraine. Микола Кулеба, директор фонду, розповів подробиці життя дітей в окупації. Зазначив, що одну з дівчаток протягом року мама ховала від росіян та односельців, аби ніхто не дізнався, що донька живе з нею і не примусив її навчатися в російській школі. Трьох хлопчиків батьки відвезли до бабусі і дідуся на лівий берег, де тоді було безпечно. Але після звільнення правобережжя родини опинилися розірваною. Там в окупації дітей примушували ходити в російську школу і погрожували мамі позбавити її батьківських прав. Подібні історії в інших сімей. Тепер на звільнених дітей чекає тривала психологічна реабілітація. Йому важко згадувати початок повномасштабного вторгнення. Тоді війна уже вдруге змусила родину 14-річного Ярослава полишити дім. 2014-го – рідний Луганськ, 22-го – Бучу. Триматися хлопцю допомагало улюблене захоплення – програмування. І з ним юнак мріяв пов'язати своє майбутнє. Проте старенький комп'ютер не давав усіх можливостей. Та й самому без кваліфікованої підтримки IT-сферу важко осягнути. Допомогти Ярославу зголосився благодійний фонд «Діти героїв» та освітня онлайн-школа
GoITeens. Вони подарували юнакові сучасний комп'ютер і дали змогу безкоштовно здобути профільну освіту. І тепер там мають на меті здійснити мрії ще понад 3000 дітей, які на собі відчули жахи війни. І у цьому просять допомогти небайдужих. Інформаційним партнером проекту став Starlight Media. Наша розмова починається з бази. Основа язика – це C-Sharp. Він односекундно озвучує з десяток слів зі словника програмування. І треба знати основу, щоб розуміти. А потім починати вивчення самого Unity. Я лише киваю, бо геть нічого в тому не тямлю. Це движок для створення ігор. У свої 14 Ярослав уже знає мови програмування та навіть створив кілька власних, хоч і поки що, як він сам каже, сирих ігор. Показує одну з таких, яку спеціально готував до іноземного онлайн-конкурсу, суть якого – створити гру за 2 дні з нуля. І тут починати гру. Перший рівень – це обучення. Тут є анімація і ходьби, і діалог. Тут є ловушки, аптечка і... Тот самий смерть. Каже, тут найголовніше посидючість, а цього у нього не бракує. Її виробив ще з маличку завдяки конструкторам. Це коли я збирав лего, що можу аж 24/7 сидіти. Йому подобається вот це вот. Він може докапуватися до мелочі, прорисовувати, вот, і розвернути там. Саме програмування зацікавило хлопця ще до повномасштабного вторгнення. Щоправда, перші його дні пам'ять Ярослава відмовляється згадувати. Ну, почти то не пам'ятаю. Для мене це немножко прошле. Мозок не пам'ятає. Велика війна застала родину в Бучі. Я не планувала виїжджати. Это как вот какое-то... Мы с Луганска, в 14-м мы уже с ним выезжали. И это какое-то дежавю, вот, ну это нереальность, вот, вот ты ее ну, не осознаєш. У Бучі через щільні обстріли Марина втратила зв'язок із чоловіком. Їй же з 2 дітьми дивом вдалося евакуюватися. Згодом, як Київщину деокупують, його тіло знайдуть у братській могилі. Може, подумали, що він якийсь там розвідчик, там, ну, гражданський. Не знаю. Ну і виходить, у нього були зв'язані руки, очі, видно, що здивались, щось випитували і застрілили. Після того, як війна вдруге прийшла в їхній дім, для Ярослава програмування стало розрадою. Аби не втратити цей хист сина, ще рік тому мати подала заявку на безкоштовні курси з IT-освіти для дітей. Їх започаткували благодійний фонд «Діти героїв» та IT-академія GoITeens. А модельки птичок? Робив самостійно, і свиней теж. Та нині команди благодійників і освітян поставили перед собою амбітну ціль. Ми плануємо навчити 3000 дітей, більше ніж 3000 дітей, саме IT-дисципліна. Для нашого фонду одною з основних місій є надати дітям освіту, якісну освіту, щоб кожна дитина була дуже крутим, дуже класним представником України в світовому суспільстві. Нині ж під опікою фонду «Діти героїв» понад 6 тисяч родин із різних куточків країни, які на собі відчули, що таке війна. Хтось втратив дім, хтось одного з батьків, а хтось – обох. Відтак майже 70% сімей, якими опікуються, мають фінансову скруту і оплатити навчання просто не в змозі. Ми розуміємо, що для того, щоб надати якісну освіту, треба вкластися дуже багато і в матеріали, і в викладачів, і в інфраструктуру. І цим проектом ми хочемо надати можливість дітям, тим, в кого немає такої можливості, дійсно провчитися, інвестувати в своє майбутнє. Аби втілити у життя кілька тисяч дитячих мрій про сучасну освіту, сьогодні стартував збір на благодійній платформі Добро.ua. Потрібно 35 мільйонів гривень. Подарувати комусь із дітей майбутнє можете і ви, відправивши донат за посиланням, що бачите на екрані. Ярослав же певен, попереду ще довгий і тяжкий шлях. Проте до здійснення власних мрій, каже, з кожним днем все ближче. Стати джуніор-розробником, виложити хоч би то одну ігру в Play Market. Аліна Матвійчук та Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.
Понад 3 тисячі українських родин отримали кредит на придбання житла на майже 4,5 мільярди гривень. Про це повідомили у Мінекономіки. Зазначається, що за урядовою програмою «Єоселя» лише минулого тижня кредити взяли близько 200 українців. Понад 60% з них – це військовослужбовці та силовики. Загалом військовим видали 74% іпотечних кредитів. 13% отримали педагоги і науковці. 13% кредитів – це медики. Кредити брали як для придбання житла на вторинному ринку, так і забудовника. Це всі новини на цю мить. Марафон триває. Наступний випуск за 15 хвилин. А далі розмовна студія з Вадимом Карпяком. Вадиме, слово тобі та твоїм гостям.